На центральній площі Кропивницького щороку стає більше голубів. Наразі їх там близько 300. Щодня їх приходять годувати сім'ї з дітьми. Член Українського товариства охорони птахів Юрій Вовкатруб журналістам «День за днем» розповів, що голуби переносять з будників хвороб, які є шкідливими для здоров'я людини. Більше у наступному сюжеті. Ось так щодня на цю площу діти і дорослі приносять корм і годують голубів. Птахи підлітають настільки близько, що їх можна торкнутися рукою. Називають їх летючими крисами, тому що вони, по-перше, переносять дуже багато хвороб, і деякі хвороби шкідливі навіть для людини, та можуть викликати кон'юнктивіт, навіть у таких важких випадках до втрачі зору це може призвести. Також алергія викликається голубами. Це дрібні пір'я, різні шматочки, їхній послід. Це все викликає алергіків дуже такі сильні реакції. Годувати голубів на площу Героїв Майдану жителі міста приходять щодня. Про те, що голуби переносять з будників хвороб, кажуть, чули. Можливо, але прямого ж контакту немає з голубом. В принципі, більш-менш безпечно. Кон'юнктивіт не передається воздушно-капельним путем. Кліщі також. В принципі, більш-менш безпечно. Орнітоз, сальмонельоз, пташиний грип – ці хвороби переносять голуби, каже Галина Сабадаш. У Кропивницькому випадків цих захворювань від голубів не реєстрували. На інфекційні захворювання ви не захворієте, але якщо людина має якісь алергічні захворювання чи алергію на той чи інший компонент, то бажано уникнути спілкування і утриматися від годівлі. Голубиний послід, який залишають голуби на площі, може містити хламідію, розповідає Галина Сабадаш. Його у Держпродспоживслужбі не досліджували, бо не надходило звернень. За санітарними правилами мити площу треба щодня. Дійсно, потрібно регулярне прибирання щоденне. І також, якщо велике скупчення людей або якщо за годину більше 100 людей проходить тою чи іншою вулицею чи площею, то щоденно також в теплу пору року її потрібно мити. Це дійсно так. Він дуже їдкий, особливо для пам'ятників він шкодить машинам, якщо у машини краска, ну, буде вся у посліді, і декілька днів не змивати, то, я думаю, можна буде побачити різницю між тим, де був послід і що зробилось краскою, і де його не було. Тобто цей послід, він настільки їдкий, що навіть його майже не використовують для підживлення рослин. Європейські міста дуже активно борються з голубами, і так як не можна боротися з ними ядами, то вони використовують різні інші способи, як штрафи, або вони годують голубів спеціальними кормами з домішками, які стимулюють те, що голуби не розмножуються. Під час зйомок інформацію, яку розповідає Юрій Вовкотруб, слухає мама дівчинки, що годує голубів. Будемо намагатися не годувати їх на майбутнє. Будемо більш проінформовані. Я вважаю, що у нас з проблемами бореться тільки тоді, коли вже, як кажуть, грім прогримить. Тобто, якщо буде дуже важка хвороба у якоїсь людини від голубів, і це набуде розголосу, то тільки тоді почнуть боротися. Антоніна Крейтор, Сергій Баранюк, Олександр Донцов. День за днем.